Не лише молитвою, а й автозапчастинами. Так допомагає Збройним силам України настоятель храму та релігійна громада села Стишин Луцького району. Після Другої світової війни люди відбудували свою святиню, а під час нинішньої – волонтерять. Своєю церквою у Мстишині особливо пишаються. Збудувати храм місцевим вдалося за 5 років. Будували власними силами. І свої кошти збирали, і меценатів шукали. Побудувати церкву вирішили на місці колишньої дерев'яної, котру німці спалили під час Другої світової війни. Люди вирішили, що настав час відродити свою святиню після того, як Україна здобула незалежність. Як розповідає староста храму, колишню церкву спалили вщент. Коли німці наступали, на дзвониці була відкрита віконниця, в те время, якщо німці наступали. І вони, якщо вітер, віконниця відкривалася, то закривалася. А вони подумали, що іменно тут хто-то є на дзвониці. Ну і зразу снарядом розбили, знищили повністю те, що було. Із вогню люди взялися рятувати ікони та іконостас. Він нині у музеї. Під час нинішньої війни релігійна громада і настоятель храму не лише моляться за українську перемогу, а й допомагають Збройним силам. Спочатку продуктами, тепер запчастинами до автомобілів. Купуємо запчастини і в основному жертвуємо їм запчастинами, тому що на самому початку ми зібрали дуже багато продуктів, але ці продукти не понадобились, так як сказали, що військові забезпечені продуктами харчування, то ми возили ці продукти, завезли в броварі. Так, тільки там за 10 кілометрів від там якраз були бої, за 10 кілометрів ми возили туди. Отець Олександр вже отримав від військових нове замовлення. Тепер зараз просили в мене фари до автомобілів, просили карбюратора, просили. Зараз поїдемо, будемо купляти. Витрачаємо ті кошти. Те, що вони просять, те ми їм даємо. Разом з тим священик зізнається, гірко на душі, коли водії автобусів з кожним разом правлять все більшу і більшу суму за посилку для військових. Саме образно те, що в перший день ця передача, вона була великий ящик, бо дуже багато запчастин було. Я не помиляюся, мабуть, на 1008 було запчастин. Я поставив водійові в автобус, скільки з мене? Каже, кому? Кажу, військовим, безкоштовно. Вже через тиждень часу вже ця передача коштувала, вже інший водій був, вже вона коштувала 40 гривень. Хоча менша коробка була. Через інший тиждень часу вже вона 60 гривень коштувала. Я не думаю, що якби той водій і не взяв тих грошей за там жменьку тих запчастин, все рівно їде. Ну, чомусь так в нас люди, все держава винна, солярка подорожчала, то все, але тих 20 гривень, я думаю, не врятує нікого, чи 60 гривень. Я думаю, що як водії везуть 20-30 пасажирів, то той кілограм, він, я думаю, ролі би не зіграв ніякої, але... Разом з тим отець Олександр зауважує, в самому храмі після повномасштабної війни вірян побільшало. Моляться не лише за мир, а й за перемогу. Молимося за те, щоб ворог був насамперед переможений. Тому що, як ми кажемо, щоб настав мир, мир не може настати, коли до тебе до хати прийшли відбирати твоє особисте. Мир так не може настати. Треба перемогти, а тоді вже будемо молитися за мир. Олена Лещук, Дмитро Кудик із Боратинської громади. Для новин на часі.